Усе в країні стає електронним. Комуналку платимо в інтернеті, чиновників вчимо декларувати доходи через спеціальний сайт, та й права на нерухомість уже з початку цього року можна оформити через єдиний електронний реєстр. Таку реформу провело Міністерство юстиції. З 1 січня цього року розпочало передавати ці функції нотаріусам, приватним та державним. У Мін'юсті пишаються, після цього черги у БТІ та до держреєстраторів лишилися у минулому. Та й людям не треба збирати нескінченні довідки. Натомість нотаріуси нарікають. З документами навпаки, проблем додалося. Нам подають для реєстрації самі звичайні от ось такі паперові документи на білих аркушах, без підпису печатки нотаріуса, без засвідчення. А в деяких випадках це просто звичайна ксерокопія. І в нотаріусі немає жодних повноважень для відмови. Добре ще, коли є ксерокс. Іноді держреєстраторам чи нотаріусам можуть прислати відскановані копії документів на квартиру. Наприклад, із центру адміністративних послуг. На скан копії, в принципі, определить оригінальна печать або оригінальна підпись, ну, як для мене, це складно. Так, у вашій квартирі може раптово з'явитися новий господар. І доведеться доводити, що справжній власник – саме ви. Юристи кажуть, що найлегше провернути таку аферу з житлом у домі, який будують. На нього тепер видають ось такі довідки про право власності без печаток і підписів. Це виписка з того ж електронного реєстру. На нову квартиру йому видали ось цю от справочку формату А4, яку можна напечатати на будь-якому принтері. Вот. И в таком случае он не может документом официальным доказать даже тому же Мін'юсту, что он прав. За останні півроку відомі кілька випадків, коли самі реєстратори чи нотаріуси намагалися переписати на інших власників цілі торгові центри. Але відкритість електронного реєстру нерухомості – це не лише лазівка для шахраїв, але й пастка, твердять спеціалісти. Це, скажімо, та система, яка дозволяє фіксувати кожен крок і виявити, якщо нотаріус здійснює якісь незаконні дії, виявити це дуже легко. Чи створив електронний реєстр нерухомості нові проблеми? Безумовно. Адже роботи з документами насправді побільшало. Чи стало легше шахраям відібрати у вас квартиру? І так, і ні. Хто б не вліз у цей реєстр, він залишить там сліди. Головне – просто спрямувати ними правоохоронні органи.